У спеціалізованій школі номер 1 відбувся волейбольний турнір, присвячений 71-й річниці створення УПА. У змаганнях взяли участь команди ветеранів. Три збірні виборювали кубок. Хто здобув перемогу, знає Богдан Малецький. До участі в турнірі запросили учасників віком понад 50 років. Всі команди, слід зазначити, дотрималися умови. За перемогу змагалися ветерани волейболу Коломийщини, команда фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» та депутатів районної ради. Голова місцевого парламенту, капітан збірної законотворців Богдан Болюк, зазначив, що такі турніри для літніх людей вкрай необхідні. В здоровому тілі завжди здоровий дух і зворотньо, в здоровому дусі здорове тіло. І якщо б ми дотримувалися того принципу, то, напевне, лікарні наші би не були такі заповнені, як зараз є, на жаль. І тому депутати дуже активно пропагують здоровий спосіб життя. Ви бачите, що вже на протязі тижня ми беремо участь у третьому турнірі, і завжди на всіх змаганнях у перших рядах є депутати районної ради. І не тільки вони прикладом показують, а й ділом, коли приходиться розділювати ті копійки, які є в районному бюджеті, завжди знаходиться місце для проведення і виділення коштів на спортивні змагання. Організатором турніру стала Федерація волейболу Коломийщини. Її відповідальний секретар Роман Дячук розповів, що завдяки ентузіастам сітківка надійно розвивається в районі. Федерація проводитиме такі турніри протягом року. Однак велику увагу надалі звертатимуть на розвиток юнацького волейболу. Ми знаємо історію від наших батьків, від наших дідів, а люди, які опонують нам, знають історію з підручника, історії, який був написаний десь там якогось секретаря по ідеології Центрального комітету Компартії. Тому ми не маємо спільної думки і не будемо мати спільної думки того, що тільки молодь, яка вже родилась на Україні, яка виросла на Україні, буде мати спільну точку на цей знаменний день. А щодо волейболу, то обов'язково ми проводимо і юнацькі. Зараз ми готуємо до дублюючий склад чемпіонату області. 96-й рік. Ми переглядаємо. Ну, там трошки в нас цього року не такі успіхи будуть, як, напевно, як того року ми срібні призери минулорічні. Але волейбол розвивається, живе. Результати ж турніру такі. Перемогу здобули волейболісти «Локомотиву». Друге місце завоювали ветерани Коломийщини. Замкнули трійку районні депутати. Такі змагання надалі стануть традиційними, однак форма може змінюватися. Богдан Малецький, Сергій Угрин. Програма «Події НТК».